Вітаю глядачів. Сьогодні подивимося модельку від Classic Bus. Випустила вона її в 2015 році. Це Ікарус 260 в розфарбуванні Прибалтика. Ось такий. Дякую одному з підписників. Він мені його продав. Ось в такій коробочці і блістері. Ще тут вгорі ущільнення є таке. Ось така коробка. Ззаду з таким малюнком. Ось, дуже гарно. Отже, вона трошки знищена, ну, тому що це вже стара коробка, упаковка. Тут купувалась вона в радіаторі, ця моделька. Ось бокс, ущільнення. Ось така гарна моделька. Я планував купувати Ікарус. В мене вже є такий довга, як кажуть, гармошка Ікарус кольору охра. І такий хотів ще такий звичайний, але в іншому кольорі. І ось трапилась мені Прибалтика. Гарний Ікарус. Суперовий. Розфарбовка така гарна в нього. Світлоприлади всі. Головні фари, повороти та повторювачі поворотів окремі. Ось спереду подивимось. І напис Ікарус 260, бампер білого кольору. Щітки лобового скла з фототравлення. Ось так в салоні місце водія. Кермо чорне. Та панель приладів ось тут чорна, сидіння коричневе, видно важить перемикання передач там є, прилади профарбовані, я зараз спробую зняти, не знаю, вийде, не вийде мені. Погано видно. Ну, трошки видно. Ось вікна гарно профарбовані. Ущільнення. Екватерки на вікнах срібною фарбою профарбовані. Ось тут йде по всьому борту молдинг. І гумова вставка, там також профарбована вона, чорним видно гарно. Колісні диски білі, досить гарно пророблені. Гума з боку без візерунка та без марки. Ось так видно в салоні гарно пророблені. Сидіння коричневі, всі труби, що поручні, срібним кольором профарбовані. Єдине, що трохи зле, це що двері з середини не профарбовані, нема тих ущільнень, розділення нема, а видно, що це одна суцільна деталь. А та решта все
досить гарно ступерово зроблено все. Ось вгорі як. Досить гарно зроблено. Ззаду стопи окремі всі. І навіть ці світловідбивачі знизу також окремими детальками тут зроблені. А ще в салон звідси глянемо. Як видно гарно. Спробуємо. Там всередині. Не видно, світло відбиває. А так двері з цього боку ззовні дуже гарно пророблені, профарбовані. Ось видно всі ущільнення гуму. Колеса. І ці двері гарно. Гарний автобус, подобався мені. Давайте зараз його знизу глянемо. Давайте його глянемо знизу. Ось. Знизу він досить гарно зроблений. Тут всі, видно, спереду ресивери йдуть. Передня підвіска. Навіть кермова тяга поперечна. Тут імітація двигуна. Газовивідна система срібним кольором. І сюди на вихід пішла. І задня підвіска тут. Досить гарно пророблений. Тут є їхній логотип Classic Bus. Напис масштаб 1-43, номер 040515, Made in China. Ось такий протектор на шинах. Ось така гарненька моделька. Сподобалось мені. Дякую за увагу. До зустрічі.